На жаль, свій 31-й день незалежності Україна зустрічає в умовах повномасштабної війни. Раніше у це свято на головних площах Луцька, у парку, було від ранку людно. А от як цьогоріч в умовах війни лучани зустрічають це свято, зараз перевіримо. Центральний парк імені Лесі Українки. Саме тут завжди відбувалася більшість святкових імпрез. Ми приїхали сюди по обіді і переважно нас зустрічали постілавки, зачинені ядки та продавці, які вже встигли засумувати, бо покупців, кажуть, немає. Зараз не дуже, зараз взагалі немає. Я не знаю, як буде далі, але мені здається, не буде багато людей, бо бояться, мені здається, багато людей боїться просто. Найімовірніше, день у парку, на думку продавців, мене як звичайний будень. Пустують і атракціони, хоча, здавалось би, саме тут життя має вирувати нині наповну. Та трохи прогулявшись парком, людей почало зустрічатися все більше. О, чекаємо, відпочиваємо. Може, де бомба бахне. І все. Не від дай того Бог. Росії. Ні, від не тої дай Росії. Бог, такого не, ми молимося, не чекаємо. Хочемо добра, хочемо, щоб був мир на землі. Втім, у такій пересторозі далеко не всі. Вийшли, погуляли, що зробити? Не будемо ж сидіти боятися. Бо страх – це теж не є вихід з того. Вийшли, погуляли, йдемо додому. Наперекір всім і всьому не сидіти і не ховатися. Хай бачать, що ми гуляємо, що ми святкуємо, що ми не забуваємо свої свята і не забуваємо, хто ми є і звідки ми є, і що таке Україна. Тому вишите вбрання ділиться подружжя, одягають на кожне свято і в День Незалежності тим паче. Це ж кажуть коднації. Так вважає лучанка Тетяна, тому вбралася у вишиту сукенку. Для нас це більше, ніж просто свято, тому одягнувши вишиванку, ми показуємо, що ми підтримуємо і наших бійців на сході. Дай Бог, аби вони могли і далі там вистояти, аби наша перемога була якомога швидше. Більшість людей, з якими ми спілкувалися, кажуть, свято цьогоріч тихе і головне, щоб воно жило у кожного в душі. І одним з найкращих способів його відзначення вважають сімейний відпочинок. Я маю зараз зустрітися з моєю подругою, взяти ще її внуків, моїх внуків, і ми підемо гуляти по місту. Ми розуміємо, що військова загроза є на території усієї України, працюють дистанційно, але ми сьогодні вийшли з родиною для того, щоб дійсно і прогулятися, відпочити, мається на увазі, щоб пройтися і показати, що все ж таки, незважаючи на військові події на території нашої країни, ми не зламні. А от пані Наталія прийшла підтримати доньку з онуком. Вони мали бути учасниками забігу у вишиванках. І хоч його скасували, все ж як істинні патріоти від ідеї впиратися не стали. Тож свою дистанцію здолали самостійно. В парку, власне, реалізували цей онлайн-забіг у вишиванках. І от недавно ми закінчили його. Тепер йдемо святкувати. І День Незалежності, і свято, і дай Боже кожному здоров'я, щастя, миру. Деякі лучани цього дня просто вирішили позасмагати на пляжі. А от за кілька метрів почав доноситися звук гімну сучасності «Червона калина». Це музикант Владислав на банджі додає патріотизму і переможного духу відвідувачам парку. Часом грають, що і підспівують, ідуть і підспівують. Ну, класно, класно. Просто хочеться, щоб цей день і завтрашній день, і післязавтрашній день оті всі ракети оціліли, щоб вони там і залишилися, щоб швидше мир наступив, щоб ніхто не погибав. Значно більше люду на театральному майдані. Деякі ностальгують за минулорічним святом. Минулого року в нас було, звичайно, набагато інша історія, і ми з самого ранку вмикнули парад і пили шампанське. Нині ж з особливим трепетом пара робить пам'ятні знімки у синьо-жовтих стягах. І щиро вірить, як і усі люди, яких ми зустріли, що перемога обов'язково буде за нами. І вже наступного року у День Незалежності українці співатимуть переможні пісні. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12-й канал.